крутій бойці з Киргизстану. Йому 21 рік. Його професійний рекорд – одна поразка і 7 перемог. Берег Алієв! У синьому куті боєць із України, йому 29 років, зріст 176 см. Представляє клуб «Гуни» із Северодонецьку Олег Хачатура! Ребері Ігор Конвішер. Внимательно слушаем мои команды. Не забываем о защите. Не хватаем за перчатки, одежду, сетку. Удачи обоим. Разошлись. Олег Хачатуров, Белек Алиев зараз проведуть свій поєдинок. Ну, а до мене приєднався Макс Маджиков, який буде зі мною коментувати цей поєдинок. Да, приветствую, дорогі друзі. Вот у нас начался главный карт WWC-16. Белек Алиев, Олег Хачатуров. Я на самом деле очень долго Дим ждал возвращения Хачатура, потому что он уже больше 2 лет не выступал. Свой крайний поединок он провел в ACB, где проиграл нокаутом, и уже более 2 лет не выступал. Видим, как активно сейчас Белек начинает обрабатывать лоу-киками. Я думаю, что дуже непростий суперник для повернення Алиев. И видно, что вийшов зарядженим на поєдинок. Ой-ой-ой, какой. Обмінялися ударами, але и пропустив Алиев лівий боковий. Да, отлично его подловил Олег. Вот, но хотел бы сказать, да, действительно, оппонент у Олега очень и очень непростой. У него 7 побед нокаутами, техническими нокаутами, и из них всего 5, это в первом раунде, он яркий нокаутер. Да, пока бойцы раскачивают, но, знаешь, как заряжены, очень сильно заряжены. О, отличный хай-кик. Хай-кик в выполнении Хачатурова. Ну, видно, как Белек, это все... Єсть перший проход від Олега. Ну і зараз багато що стане зрозуміло. Принаймні, ми побачимо бійця з Киргизстана в боротьбі. Чи зможе він щось протиставити Хачатурову? Мені здається, іменно Олег ставив акцент іменно на боротьбу. Обстрілює зараз правою рукою свого суперника. Так, Олег все одно намагається його в кожен момент, коли тільки встає Белек, одразу ж його валить. І от уже проводить добивання. Все, стоп, победа в першому раунді Олег Хачатуров. Феноменальне повернення після простою. Дуже впевнено, дуже кваліфіковано розібрався зі своїм опонентом Хачатуров. Да, это, конечно, очень и очень и очень круто. И зараз знадобиться допомога лікаря Алиеву. Ну и давайте еще раз подивимося повтор. Хай-кик. Так, можливо, кінчиками пальців дістав свого суперника. Тут Хачатуров недостатньо було потужно, а тут вже допрацював опонента. Давайте підтримуємо Белека Алиева. Він піднімається, підводиться і дякуємо за це протистояння. Пані та панове, на першій хвилині 27 секунді першого раунду нокаутом перемогу цьому поєдинку здобув Олег Хачатуров! Це було дуже і дуже потужно. Яка підтримка і взагалі, як відчуття від поєдинку? Все отлично, Харків, добрий вечір. Спасибо за підтримку вам. Ребят, я скажу пару слов. Я не дрался 2 года. І, наконец-то, у мене вийшло повернутися. Спасибо жизни, що вона... Так сложилось, что у меня есть шанс выступать дальше. Спасибо Дудочкину Александру Игоревичу, клубу «Аурум», моему брату, который в углу постоянно со мной. Спасибо клубу «Лидер», город Северодонецк, Луганской области, Украина.
я хочу сказать последнее. Я сюда пришел не просто так. 70 килограмм, 66, легкий, полулегкий веса, WC. Я иду за поясом. И поверьте, я буду драться за пояс очень скоро. За гімнастикою 100%, буде. Але Хачатуров, а можна дізнатися, з якої причини ти 2 роки не боровся, не дрався? Травми, травми, це все травми. Тяжелий від спорту. Нам приходиться терпіти много травм. Ну так виходить. Ну що ж, я думаю, що ці 2 роки, вони наверстаються дуже швидко. Дякуємо. Олеже, вітаємо і до зустрічі на наступних поєдинках. Генеральний партнер «Парімач», титульний спонсор «Неміров», офіційний партнер «Монстер Енерджі», генеральний транслятор «Ікспорт».